Землю геть! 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 Землю Коростова! Землю Коростова! Друзі, одного дня так і буде. Я вже казав, що на Зеленського чекає суд, народний суд, але все робиться за процедурою і, повірте, ми з вами дотиснемо їх. Також до нашої акції долучаються різні сили. Дякую справі громад, що вирішили таки долучитись до нашої акції. Друзі, я хочу передати слово наступному нашому спікеру Олександру Погребицькому. Слава нації! Слава! Доброго вечора, громадяни! Я в залі. Сьогодні я слухав і дивився виступ Зеленського. У мене чомусь ніяк не повертається язик завжди вставити приставку президент. Саме Зеленського, бо для мене він не змінився. Він як був актором, так ним і залишився. Але обіймаючи таку дуже важливу і дуже серйозну посаду для нас з вами. Так ось, сьогодні пан Зеленський багато говорив про Конституцію Пилипа Орлика, багато посміхався і жартував. Але він не відповів тим двом депутатам народним, які розробляли цю конституцію і які вдягнули футболки, ЗЕ руйнує конституцію. Жодного слова він не сказав з приводу цього. Це говорить про неповагу чергову саме президента Зеленського до тих, хто захищав і продовжує захищати територіальну цілісність та незалежність нашої з вами держави. Тих, хто вже, на жаль, віддав своє життя за нашу землю. Мало того, президент Зеленський робить заяви стосовно облаштування якоїсь стіни зі сходом України. Скажіть, будь ласка, ось